Давайте зупинимося з вами на Авдіївському напрямку. Ну, судячи з того, що яка інформація у нас є, Авдіївка – це така собі нова Чорнобаївка. Вже стільки вони там сил своїх закопали, стільки техніки закопали, однак все одно намагаються перерізати дорогу до Авдіївки. Давайте зосередимося на цьому напряму. Авдіївка, наскільки я розумію, це такий пункт, звідки чудово проглядається Донецьк. Через що там вони ламають ці списи? Навіщо їм зараз ця сліпа віра в те, що вони нібито візьмуть Авдіївку? Ну, вони там ламають списи з 2014 року, там ведуться різні інтенсивності бойових дій вже 9 років, і останнє, от починаючи там з 7-го чи з 10-го, там, як хто рахує, жовтня, вони почали масовані атаки, таких, яких не було за всі 9 років попередніх. Вони атакують флангів, вони намагаються взяти в кільце цей населений пункт, вийти на коксохімічний завод, який є фортецею по великому рахунку, вийти на триконики, панівної висоти в тому місті. Це в них політичне завдання. Вони вже декілька разів по своїх засобах масової інформації розповідали про те, що це місто знаходиться під їхнім контролем. Ну, є інформація про те, що був відданий наказ захопити це місто обов'язково. До найближчим часом, я точно не можу сказати, яка там дата в них прописана, але це був наказ з Кремля, скажімо так, і вони можуть не виконувати, вони його можуть не виконати, що швидше за все відбудеться, але вони будуть кидати стільки людей, скільки буде можливість для того, щоб, ну, борони Боже, не відступити від того наказу, який їм надали, бо невиконання наказу для них, ну, це буде для них не дуже добре, скажімо м'яко. А скільки вони людей там покладуть, ну, це вже, як то кажуть, не так суттєво важливо для військово-політичного керівництва Російської Федерації, для тих командирів, які там віддають накази. Ну, поклали так поклали. А от якщо ви вирішили припинити наступальні дії, тому що вони безглузді, а за це може бути дуже сурове покарання вплоть до страти. Вони це ще довго розуміють, тому будуть кидати все, що там є в бій. Правий берег Херсонщини. Давайте про це поговоримо. Я вивчала там цей напрям також. Наші кажуть, що це буде велика перемога. Що там відбувається? На лівому березі, точніше, так? Так, так, так. Ну, на лівому контролюємо певну ділянку узбережжя. Зараз там ведеться контрбатарейна боротьба для того, щоб ворог не міг обстрілювати цей плацдарм, який ми там отримуємо. Чи це можна вважати як початок висадки більш потужних сил на лівий берег і просування далі, чи це інша якась мета, сказати неможливо, але люди, ну, наприклад, речниця південного групування, пані Наталя Гоменюк, вона каже, що будь-які прогнози чи припущення, які роблять Інститут дослідження війни, військові аналітики в нас чи за кордоном, вони мають право на існування, тобто це не можна вважати помилкою. Але що саме планується, звісно, знають тільки в нашому генеральному штабі і знають дуже обмежене коло людей, тому що, ну, це є таємна інформація. Тому ми можемо припускати, що це плацдарм, і наводити аргументи, і вони будуть правильні. Можемо припускати, що це відволікаючий маневр. І теж наводити аргументи і порівняти там правобережжя Херсонщини, наприклад, а потім була атака на Харківщину. Тут теж буде аргументація, це теж може і має право на існування. Це може бути просто диверсійно-розвідувальна операція, ну, така більш потужна, для того, щоб там перевірити можливості ворога тримати оборону саме на лівому березі, тримати артилерійський контроль над цією ділянкою. Це теж буде аргументація, вона буде теж мати право на життя. Тому що саме, ну, якийсь варіант точно спрацює, ну, ми можемо тільки вгадати. А що буде точно, слава Богу, знає невеличка кількість людей, і вони, ну, в нашому генеральному штабі, я думаю, в нашому політичному керівництві. А я бачу, от дані британської розвідки, Українська правда поширила сьогодні ці повідомлення про те, що уряду Російської Федерації доведеться приймати складні рішення, щоб знайти гроші на війну. Ну, це буде проблема. Вони взяли, їхня стратегія — війна на виснаження. Вони виснажують не лише свою, але й нашу економіку. Скажіть, на сьогоднішній день, враховуючи те, що все ж таки Збройні Сили входять в зиму, якою буде наша стратегія ведення бойових дій? Чи ви думаєте, що вони можуть причаїтися до весни? На що варто очікувати нам? Ні, ну, казати про те, що
росіянам не вистачає грошей на війну, ну це я б так не, я б не був такий впевнений. Може там поки що, ну, не вистачало б грошей, якщо б обвалився б цей джерело надходжень, великих надходжень за вуглеводороди, так за газ, за нафту, яку вони продають. Але поки що ціни тримаються на доволі високому рівні, світові ціни. Тому казати про те, що в них якісь там великі проблеми з фінансами, ну, мені здається, що не варто. Я, наскільки не помиляюсь, запланували 132 мільярди на наступний рік росіяни на саме на підтримання у цій війні в Україні. Тому мені здається, що там така, це може в них зменшилась там доходна частина бюджету могла зменшити завдяки війні. Там може бути якісь навіть відсотки, може там навіть не одиниця, може десятки відсотків, хоча навряд чи швидше за все одиниця. Ну сказати, що це не вистачає грошей на війну, ну це ви знаєте. Не вистачає, але воюють і стріляють, і приходять кораблі з вантажем, і з Північної Кореї, і інші там речі, які ми бачимо, що до них доходить, де вони підживлюються снарядами, ракетними системами для ракетних систем залпового вогню. Тому, ну ви знаєте, це так дуже оптимістично. Що буде, коли почнуться морози? Ну, ви знаєте, погода, ну, у нас велика, у нас найбільша країна в Європі, ну, нарахуючи Російську Федерацію, от, за площею. Тому зима, яка буде, наприклад, біля Куп'янську, і зима, яка буде біля Джанкою, це дві різні зими. Там на гірлі Дніпра, там крига не завжди з'являється на воді. Тому там плюсова температура. В Криму взагалі, ну, там сніг дуже рідко випадає. І такого, щоб дуже холодно, там, ну, не буває, це ми знаємо. На Донеччині там, ну, бувають морози, і бувають морози доволі сильні, там, до 20-30 градусів. І що головне, там дуже сильні вітри. По полях, по цих гуляють, пронізує наскрізь. Там інша тактика буде бою. Тому казати, яка буде загальна тактика по всій лінії фронту, вона буде різна, в залежності від того, який регіон. Ну, це буде Джанко, чи це буде, ну, Куп'янськ. Ну, це зовсім різна буде зима, і зовсім різна буде тактика. Причаїтись, чого нам чаїтися? Коли десь прийде дощ, от ми так, знаєте, тисячі кілометрів відстань, навіть більше тисячі кілометрів відстань, ну, тому ж розумію, що це зовсім різні кліматичні зони вже по великому рахунку. Тому казати, що у нас підуть рісні дощі, сезон дощів, це хто таке вигадав? Який сезон дощів? Дощі будуть по всій території, але, ну, ще раз, знаєте, не хочеться на цьому загострюватися або повторюватися, але давайте так, зима в Криму і зима на Донбасі, ну, особливо на Луганщині, ну, це дві різні зими. Пане Олексію, сьогодні я бачу повідомлення про те, що окупанти обстрілюють українські електростанції. Чи не вперше за останні два місяці російська армія обстріляла одну з теплоелектростанцій ДТЕК? За попередніми даними, обійшлося без жертв, однак вони будуть ближче до зими якраз атакувати ці інфраструктурні об'єкти. Чи означає, так, чи означає це, що нам треба якось їх посилити, на вашу думку, до чого тут варто буде? Ну, ДТЕК повідомляв, да, що одна з теплових мереж була пошкоджена. Я думаю, що це вони починають атакувати наші теплові мережі, мережі електропостачання. Ну, вони ж це не приховували, що вони спробують нас в цьому році вже точно зробити, щоб ми потрапили в 18 століття, щоб залишилось без світла та без тепла. Вони готуються, подивіться, з 2 жовтня не було потужних атак вглиб країни, ракетних атак вглиб нашої країни. Тому вони не копичують ракети, вони змінюють тактику, вони промацюють нашу протиповітряну оборону. Звісно, вони будуть атакувати енергетичні об'єкти. Коли саме? Ну, я впевнений, що як тільки стане холодніше, то вони це розпочнуть. Зараз, я думаю, не готуються. Тому от перші спроби і різні БПЛА використовують. Вони готуються. І я впевнений, що ці атаки будуть не менш потужними, ніж минулого року. Але і наші засоби протиповітряної оборони, вони теж більш потужні, тому ми зможемо там знешкодити велику кількість ракет. Більш потужні не в тому сенсі, що в них більше ракет. Ракети в них якраз менше. І якщо масовані нальоти, ну, нальоти вони можуть робити у кількості 30-40, максимум 50 ракет, 3 рази на місяць, більше в них не виходить математично по той кількості, які вони виробляють, і по той кількості, які вони можуть брати зі складів, скажімо так, те, що в них ще зберігається.
Тому або може бути 1-2 рази на місяць, але це тоді вже по сотні ракет, майже по сотні ракет. І швидше за все, що буде змінено, вони не будуть порушуватись по всій країні. Ну, так, по 3-5 ракет на один об'єкт, швидше за все вони будуть спрямовувати, вибрати одну чи дві цілі, і буде комбінований нальот. Це буде балістичні ракети, такі як «Ескандер», це буде аеробалістичні, такі як «Кінжал», це буде крилата ракета, і, ну, там Х-101, Х-550, різні, що вони будуть там робити. Ну і, звісно, це будуть шахеди, і головний удар це будуть робити саме БПЛА, тому що їх виробили вони багато, там про тисячі йде розмова, і вони, ну, за рахунок кількості, ми знищимо там 90%. Ну, коли 90% з 10 ракет, так це одна тільки може прилетіти, ну, математично. А коли 90% зі 100, то значить 10 БПЛА можуть прилетіти. Це може завдати шкоду. І атакувати вони щось за все будуть невеликі енергетичні та теплові мережі, об'єкти, а середні та маленькі. Тому що великі, вони більш-менш укріплені і, ну, краще захищені. Ну, це очевидно. Тому от зима буде така. Зима буде не дуже добра, але швидше за все їм щось суттєво гірше зробити нам, ніж в тому році, їм не вдасться. Буде в цьому році, має бути, ну, по розрахункам, по прогнозам таким, ну, обґрунтованим, буде або так само, як в тому році, або краще. Гірше точно не буде.